Раніше цей проект називався «Школа молодіжної журналістики», він тривав 11 років, але цьому році через воєнний стан, через певні умови ми вирішили трохи переформатувати проект і направити його більш на інтернет. Технології йдуть в ногу з часом. В інтернеті з'являється більше різноманітної інформації. Підростає нове покоління інста або тікток-блогерів. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вже цієї осені запускають оновлену школу молодіжної журналістики під назвою «Медіасфера для молоді». Якщо школа молодіжної журналістики була направлена більш на вивчення газет, радіо, телебачення та інтернету, то у нас насамперед це буде інтернет. Це буде Телеграм, це буде Інстаграм, це буде Тікток, це буде Фейсбук. Проєкт триватиме з 25 жовтня по 22 листопада. Впродовж місяця головними напрямками проєкту будуть формування навичок журналістської роботи в соціальних мережах, знання про СММ, копірайтинг, кібербезпека та кібербулінг. Ми будемо насамперед розбирати кожну соціальну мережу. У нас будуть спікери, які будуть розповідати про Інстаграм, про Фейсбук, про Телеграм, про Тікток. Також у нас будуть спікери, які будуть навчати людей, як розпізнати фейки у мережі, адже їх зараз дуже багато. Організатори проєкту запевняють, що тема інтернету зараз дуже актуальна. Всі читають свої новини у телеграм-каналах, у Інстаграмі, у навіть Тіктокі дивляться відео про війну і про всі новини, які відбуваються у навколишньому світі. Проєкт розрахований на молодь віком від 14 до 25 років. Для участі варто заповнити анкету до 21 жовтня. Ссылка на анкету буде у нашому телеграм-каналі молодіжного парламенту Кременчука, на сторінці в інстаграмі. Організована за підтримки молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького комітету молодіжних організацій за підтримку Кременчуцької міської влади. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.